18 січня християни відзначають другий святвечір, який також називають голодною кутею. За звичаєм, господиня повинна приготувати пісню вечерю, таку, як і на перший святвечір 6 січня, однак менш урочисто. Вважалося, що вода перед хрещенням стає особливо цілющою, і якщо її зібрати опівночі, то вона чудодійна. Тож вітаю вас із водохресним святвечором і бажаю, щоб у вашому житті ставалися добрі дива. З вами у студії прогнозу погоди Антон Поцелуєв. Я розповім, які погодні сюрпризи нам підготувала природа. Отже, цієї суботи густі сірі хмари знов відмовляються покидати український небосхил. Лише небагатьом містам посміхнеться сонечко, хоча й дуже рідко. Середня денна температура повітря по країні істотно не зміниться і становитиме 2 градуси з позначкою плюс. Без опадів. Розглянемо погодні умови в кожному з регіонів. У центральній Україні термометри впродовж доби показуватимуть від 0 до 2 градусів тепла. У Полтаві на світанку споза хмар виднітиметься сонечко, похмурий ранок у Кропивницькому повільно перетече у ясний день. І лише у Черкасах на небі хмарно. На півдні добові температурні показники коливатимуться від 0 до 3 градусів із позначкою плюс. В регіоні здебільшого прогнозується мінлива хмарність, без опадів. Вологість у межах норми, а от атмосферний тиск трохи завеликий – 768 міліметрів ртутного стовпчика. А зараз ми трохи поринемо у дитинство і згадаємо улюбленця дітлахів, героя казок і мультфільмів Вінні Пуха. Його батько, англійський письменник Алан Олександр Мілн, народився 18 січня 1882 року. Цього дня шанувальники проводять День Вінні Пуха. Твори про товстенького ведмедика перекладено майже всіма мовами світу. Досі пам'ятаю цитати з мультфільму, як Вінні зображав невеличку хмаринку, щоб дістати мед. А от мешканцям Західної України цього дня від справжніх хмар і не сховатися. За словами синоптиків, у суботу сонце подарує свої промені лише Івано-Франківську. Рівне та Львів перебуватимуть у полоні похмурого небосхилу. Температура ж повітря впродовж доби становитиме від мінус 3 градусів у нічний час до 4 з позначкою плюс у денний. На півночі країни мінімальна нічна температура повітря складе мінус 2 градуси, а максимальна денна сягне до 2 градусів тепла. У Чернігові та Сумах на небі цілий день пануватимуть сірі хмари, а ось у Житомир на зміну похмурому ранку вже опівдні прийде сонечко. На сході вночі можливий туман, видимість становитиме 420 метрів. Місцеві термометри впродовж доби показуватимуть від 0 до плюс 3 градусів. Над Харковом серед хмар можна буде побачити і сонячні промені. Атмосферний тиск перевищить норму до 770 міліметрів ртутного стовпчика. 18 січня місяць перебуває під знаком Скорпіону. Це період, коли починається новий етап в нашому житті. І те, як ми його проведемо, позначиться на подальшому майбутньому. В цей час люди менше сваряться, краще розуміють оточуючих і легше переносять хвороби. Також день сприятливий для планування важливих подій. Як вплине місяць на погоду у східних районах? У Луганській області вночі на термометрах можна побачити 0 градусів, а в день прогнозується 1-2 з позначкою плюс. У Северодонецьку, Луганську та Алчевську небо цілодобово знаходитиметься під владою сірих важких хмар, але день обіцяє бути приємним без опадів. Вітер північний, помірний 4-6 метрів на секунду. У Донецькій області нічні температурні показники коливатимуться від 0 до 2 градусів тепла. О півдні повітря прогріється до плюс 3. Протягом дня триматиметься похмура погода. У мешканців цих міст суботній день мине без опадів. Атмосферний тиск практично в межах норми – 760 міліметрів ртутного стовпчика. На Дніпропетровщині також доволі тепло. У нічний час прогнозується 0 плюс 1. У обідню пору плюс 2 градуси. Над Дніпром, Кривим Рогом та Павлоградом сонце навряд чи з'явиться із-за хмар. Але похмура погода не стане перешкодою для приємної прогулянки. Вітер легкий, північно-західний. І наостанок інформація від синоптиків для столиць України. У Києві добові температурні показники коливатимуться від мінус 1 до 2 градусів із позначкою плюс. На небі суцільна хмарність, в день місцями можливий невеликий туман. Інших опадів у місті не прогнозується. На цьому наш прогноз погоди на 18 січня завершується. Нехай гарний настрій супроводжує вас протягом усього дня. Бережіть себе та до нових зустрічей!